Це вже такі у нас традиційні такі заходи, які організовуємо неформально, абсолютно на рівні спільноти, небайдужих людей, родин загиблих, військових священників, церква, тобто активісти, тим, кому не байдуже. Те, що відбувається зараз у нас війна, російсько-українська війна. І ці заходи, вони присвячені у нас самозгадуванню тих загиблих наших братів і сестер, які поклали своє життя за незалежність і на боротьбу з агресором. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує ми, браття, у своїй сторонці. Грицай Олександр Васильович, Гриценко Василь Миколаєвич, Рубій Анатолій Васильович, Ручко Роман Миколаєвич, Голур Денис Анатолійович, Горіч Сергій Миколаєвич. Балюк Михайло Борисович, Барановський Василь Володимирович, Бармін Дмитро Володимирович, Батурін Олександр Валентинович. Каменюк Олександр Олександрович, Камінський Андрій Ігорович, Помірніков Денис Миколаєвич. Спокійний.